Уже втретє в Чернігові проводиться відкритий чемпіонат Всеукраїнського фізкультурного товариства «Україна» з важкої атлетики серед юнаків та дівчат під гаслом «Хто ти? Майбутній олімпієць». В цьому році у нас представлено 7 областей, 102 учасники. І дівчатка, і хлопчики приймають участь в цих змаганнях. Кращі спортивні школи, в яких безпосередньо представлений цей вид спорту. Змагання проводяться на базі Олімпійського навчально-спортивного центру Чернігів. ФСТ «Україна» – це общество, спортивне общество. Приймають 7 команд, 7, значить, це Хмельницька, Черкаська, Київська, Черніговська, город Славучич, Боярка, Херсон. І всього у нас виступають до 15 років юноші і дівчатки, і до 17. Безумовно, усі спортсмени налаштовані на перемогу. І мрії у них теж переважно спортивні. Вирвати 32, толкнути 42. Аби досягнути помітних результатів у цьому виді спорту, треба довго і старанно працювати, кажуть спортсмени. Інколи невелика перерва в заняттях може негативно відбитися на результатах. Після болезні і травми не дуже все вийшло. В толчке вийшло поставити рекорд 62 і вирвати 50. Второе місце вийшло. На наступних соревнованнях хочу вирвати 54 і толкнути 65. Командний дух, професійна робота тренера і приклад дорослих товаришів допомагає бути наполегливим і досягати неочікуваних висот. Коли я прийшов, тільки 10 піднімала, вже 35. На думку юних важкоатлетів, допомагають бути настирним у досягненні спортивних мрій і гідні суперники. Найсильніший суперник в мене був Флашко Назар. Він міг мене, як би так сказати, перемогти, але тут все залежить від настрою. Так перше місце завоював. І, звичайно, змагання високого рівня теж додають впевненості у власних силах, зізнаються юні спортсмени. Мені дуже подобалось. Ну, я хочу, щоб все так же продовжалось. Ну, і, в принципі, все круто. Щодо рівня проведення чемпіонату і підготовленості учасників, своєю думкою поділився суддя змагань. Всі показують стабільно високі результати, і ми можемо наблюдати таку тенденцію, що молодіжь все-таки підтягується, як говориться, к спорту і к тяжелій атлетиці в тому числі, тому ми можемо за них тільки порадуватися. Велике значення у підготовці спортсменів також відіграє і сама спортивна база, де відбуваються тренування і змагання також. Я хочу побажати тільки дітям, які займаються цим непростим видом спорту, звісно, терпіння, наполегливості. І я переконаний, в тандемі з тренером, при підтримці міської влади і Міністерства спорту, будуть у нас результати. Відкритий чемпіонат з важкої атлетики у Чернігові триватиме з 10 по 12 листопада.